колосків на ниві. Було й нема, було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні, ті страшні жнива? Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми? Чиє обличчя мала напасть чорна, чия ненависть дихала з пітьми? Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорним житнім і просто полем, українським полем. Літа 7441-го від створення світу, літа 1933-го від Різдва Христового. Був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів. Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, а земля перевернутися від того, що це було на землі. Але світ не розколовся. Земля обертається, як і належить. І ми ходимо по цій землі своїми тривогами і надіями. Ми – єдині спадкоємці того, що було. Тож пом'янемо хвилиною пам'яті сьогодні, хоч і з запізненням у декілька довгих десятиліть, мовчанням тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони тих українських селян, що стали жертвами небаченого в історії людської цивілізації Голодомору. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, і мене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Церковна композиція «Вогонь скорботи в серці на віки» у виконанні учасників Золочівського молодіжного театру «Край». І бачив я, і чув одного ангела, який летів посеред неба і промовляв гучним голосом. Горе! Горе! Горе всім жителям землі! І побачив я великий білий престол і сидячого на ньому, від лиця якого втікало небо і земля, і не знайшлося їм місця. І бачив я мертвих, великих і малих, стоячих перед Богом. І книги розкриті були, і інша книга розкрита, яка є книгою життя. І судимі були мертві по написаному в книгах, відповідно з ділами своїми. І витре Бог всяку сльозу з очей їх, і смерті не буде вже, ні стогону, ні хвороб уже не буде, тому що це вже в минулому. Євангелія. Откровення від Іоанна. Пам'ять від жаху кричить, серце від болю щемить за убієнних безвинно синів і дочок України. Діток малих повбивали, тебе на хресті розіп'яли. Рік 33-й, Голгофа твоя, квітуча вітчизна моя. Співають коники у житті, а жито мріє на ланах. Отак би в світі жити-жити, аби лиш хліб у хатах пах. Аби лиш хліб, а як немає, тоді немає і життя. Народ мій ціну крихті знає, він повернувся з небуття. Він повернувся знов ростити дітей своїх і сіяти хліби. Він повернувся жити, жити, жити і пам'ять про минуле берегти. Грозовою чорною хмарою навис над безкрайними просторами України 33-й. Вибухами грому лунали нові слова. Колективізація, продрозверстка. Та не слова лякали, а те, що за ними коїлося. Від села до села, від хати до хати йшли підводи, завалені мішками зерном, зерном, просоленим тяжким трудовим сільським народом. Всі мрії і надії українського селянина були завжди пов'язані з землею, золотим пахучим колоском, зрощеним на ній. Завжди українці з любов'ю і теплом відносилися до птахів. Півниками розписували печі, а з лелекою пов'язували дітонародження. Ластівку, зозуленько, називали коханих, підгодовували пташок. Але тієї страшної весни пташки стали здобичю. Та якби то тільки птахи, миші, щурі, коти, собаки, все було жаданою здобичю, а навіть люди. Люди стрімко вимирали, але найстрашніше – голодна смерть дітей. Мамо, а як виросту я, такою гарною стану, ну як Маруся, сестричка моя, і обличчям, і станом. Буду слухати солов'я з вечора і на світанку. Спи, дорогенька дитино моя, вже не настане голодний ранок. Зараз хлівчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, що всі голодували, і останні крихтеньки дітоньки збирали. Гуде земля, лунає спів церковний, а мученики всі перед Господом стоять. Те, що сталося в цей рік голодний, нам, браття, треба пам'ятати. І сльози, і сльози, і нестримний біль за ті родини,
що стоять перед очима. Ми не забудемо про них, про жертв тоталітарного режиму. Старенький хрест, що покосився додолу, неначе голову, схилив до моїх ніг і нагадав про дні Голодомору. І не згадати про них сьогодні я не зміг. З дитинства хрест, то й пам'ятаю, люди, і в серці чую матері слова, поховані тут, синку, наші люди. Тоді померло майже півсела. Давно було, в роки ще ті тридцяті, коли багато з нас ще просто не жили. Про ті часи вже є слова крилаті, не пощастило тим, хто там тоді були. Біда спіткала рідну Україну, хоча в біді завжди вона була. Її вбивали, як нагуляну дитину. Вона ж пручалась тільки як могла. Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб в усі серце не боліло. Щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки Голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогнені білі свічі, пам'ятники болю з колосками. Нехай світить кожен дім свічками, нехай кожному віконцю буде крапля вогняного сонцю, щоб бабусі серце не боліло, запалила свічку білу-білу. Ми принесли вам свічки, ви в нашій пам'яті навіки, батьки, сусіди, чоловіки, жінки, і ви, замучені діти. Свічі пам'яті палахкотять зараз по всій Україні, в пам'ять про невинно убієнних. Я ваша земля, в мені ваші крики і кроки, в мені ваша вічна і безмежна любов. Я ваша земля, я ваші страждання, уроки, я сотня небесна під полотном хорогов. Я ваша земля, я мати, яка ніколи не зрадить, тому я благаю, не зрадьте мені, бо наді мною як світло, нові видно коли, без голоду воїн, храни нам, Господи, Україну.